застосування аерозолів, димових засобів. Коштує дорого, зразу кажу. От. До нього тут пити в ньому можна. От така от розробочка. Це засоби індивідуального захисту нові, це нові противогази МП-5У, це нові, нові засоби індивідуального захисту шкіри, ФЗК-2Б, наприклад, як було показано, нові прилади радіаційної хімічної розвідки, наприклад, ТЕРА. Він більш мобільний, він схожий на мобільний телефон, наприклад, як ви бачили, а старий радянський ДП-5В – це ящик, який треба за собою носити. Виявляє самі себе. Засоби захисту. Щоб час не затягувати, саму просту взяли. От, спеціальні тут є. Дай. От, для розкриття трубочки. Тут ось такі, як у медиків, такі різачки. От. Розкриває з обох боків. Дана трубочка 50-60 разів. Звіряємо. Опасно, очень опасно, смертельно. Да? От. Ну, тут у нас немає нічого, бачимо. От. Звіряємо реальний показник. Виходять з машини і на майданчику, десь, ну, у нас умовно там, вони знімають свої засоби індивідуального захисту. Скажіть, будь ласка, важко в хімзахисті в таку жару? Да, нормально, парилки не треба. Да. Ну, кожен вибирає по своїй специфіці, кому що подобається. Кожен вибирає свою професію.